Бажання для українців подорожчають. З 1 жовтня з обігу виходять монети в 1, 2 та 5 копійок. Тепер що, у фонтан нам кидати 2 металеві гривні? І куди подіти дріб'язок, який залишився в гаманцях українців? Ходімо розбиратись. Експерти називають кілька причин, чому дрібні копійки треба виводити з обігу. Знецінюється національна валюта, і тому купівельна спроможність цих монет вона вже настільки мізерна, що її можна не враховувати в чеку. По-друге, друк цих монет він коштує набагато дорожче, ніж номінал самих цих монет, від 3,5 до 5 гривень. Ще одна причина – популярності набирають безготівкові розрахунки. Проте до 1 жовтня 2019 року такими грошима можна заплатити. Ми вирішили розрахуватися копійками. Спроба номер один. Дівчатки, ми не беремо свої гроші вже з июля місяця. З прошлого июля, прошлого року, в інтернеті почитайте. Заберіть їх на пам'ять, оставте своїм дітям, як старі монети України. Спроба номер два. По дві ви берете? Так, давай. Монети готові приймати у банках. Обміняти їх можна до 30 вересня 2020 року. Ми дуже стараємось приймати всі, але якщо стає черга в касу, то просимо почекати, так що це займає досить довге тривалий час для перерахунку кошти. Такі гроші якось вже навіть ми просимо у наших клієнтів. Цінними копійки є для нумізматів. Є певні фахівці, які збирають за браками. Різниця між гербом та цифрою 5 – радіус 180 градусів. Це вважається браком. Якщо пощастить, на дріб'язку можна заробити кільканадцять тисяч гривень. Є дві копійки, яких майже це мрія кожного нумізмата українських. Це дві копійки 1992 року. Вони вартують від 15-20 тисяч гривень, але знайти їх неможливо. Чому? Тому що там дуже маленький був тираж, навіть не тисячі, а сотні. А ось дніпрян такі нововведення, здається, не лякають. Окрім того, магазини вже взяли за правило округлювати суму покупки. Вона має бути кратною 10 копійкам. Майже не користуюся, і навіть в магазині, коли приходиш, і тобі там кажуть, що ти там винен там гривню 53, то зазвичай це все скруглюється або до 50 копійок, або до 55. Не знаю, от тобі там 30 копійок, треба 25-5 дало все. Нам буде без них житися тепер. Може бути і легше. Я, чесно говоря, ще не думала на цю тему, але непривично так точно. У планах Національного банку України скоротити номінали і монет, і купюр, залишити по 6 одиниць кожного. Також 25 жовтня цього року в обіг додають нову купюру у 1000 гривень. Оля Василець, Руслан Герасименко та Дмитро Большак. Новини 9 каналу.